Бердичівська писанка, витвір вихованок художньої школи Яни, Вікторії та Єлизавети, учениць Олександра Войтка, стала найкращою в номінації «Авторська писанка» на обласному фестивалі писанок. Авторів кращих робіт відзначили у понеділок на Михайлівській. Ми малювали всі разом, і Тріхів Олександр Саш нам допомагав, але він трішечки нам підказував свої ідеї, як буде краще. На писанці дівчатка разом з учителем вирішили зобразити образ Матері Божої, кляштор босих кармелітів і море квітів. Намальована Матір Божа, і ми так якби уособлювали в собі образ материнства, добра, любові та миру. От ми хотіли якось це донести, і ну, два було малюнка там, і наша фортеця. От дівчата саме малювали квіти, от якось так в них було натхнення, і бузок. От ми так хотіли нести такий позитив, якби. Всім. Ну і представити наше місто гідно. Дівчата дуже старались. Я малювала дерева, квіти разом з Лізою і з Вікою. Ми хотіли показати, що от такий красивий Бердичів. Це було неочікувано, що ми переможемо і займемо перше місце. Писанки розмальовували не лише вихованці Олександра Войтка, а й інших викладачів – Зої Боримської, Ірини Ніколайчук та інших. Загалом розписали 8 великих розмірів великодніх яєць. Усі неабияк старались, тому диплом вручили переможцям, а грошові винагороди – кожному учаснику фестивалю писанок. Так сталося, що роботу переможець у спільний проект трьох дівчаток члени журі помилково підписали авторством Катерини Бурлаки «Великодній Бердичів». Дівчинка, яка спочатку зраділа перемозі, потім дещо засмутилась, проте отримала й свою відзнаку за участь і гарний досвід. Ти молодець, незважаючи ні на що. Ми сподіваємося на успіхи. Я не дуже образилась. Мені це нормально. Я багато де брала вже участь у багатьох конкурсах. Я ніде не відмовлялася, ні від яких місць. Як кажуть, головне – участь. Мені участь теж дуже допомогла. Я вчусь на помилках. Всім є за участь дипломи і всім є грошові винагороди.